наш велопобіг починається. Ми біля музею, чекаємо вас, біля велики і швидко до всіх, як ви бачите, наш велопробіг розпочався. Шестеро нас уже більше, ніж того разу. I feel a lot like 17. Ми, звісно, любимо екстрим, але розуміємо, що повинно бути міром. I feel like windows roll down new city streets and cabs. I feel like anything can happen, laughing, you take me right back to we were kids. Never thought I'd feel like this. Like when велики перекидаємо, бо не можемо приїхати через ці перехідувати. Завжди вихід є з будь-якої ситуації. Не здавайтесь.